Планета кіно. Це щось. Ви вже працювали з в'язнями? Так, трохи. Я працював з підлітками, у яких були проблеми. Зрозуміло. Та це дещо інше. Тож почнемо. Мене звати Етьєн, я актор. Нам цікаві скетчі. Так, ми хочемо робити стендап. Я не знаюся на стендапі, я займаюся театром. Щось ми вас ніколи не бачили. Ти дурень, зірку до нас ніхто не доправить. Сам подумай. Семюель Бекет, видатний театральний автор 20-го сторіччя. Ви ж хотіли байку про хлопців, які все життя чекають? Я не хочу, щоб вони провалилися. І я не хочу, я витягну їх. Якась дурня. Це важлива вправа. До роботи, приберіть стіл. Півроку? Півроку репетицій? Як я це поясню? Просто вони представляють всіх інших, а вони стануть прикладом. Вони не актори. Дай мені півроку. Божественна афазія. Лайно, я навіть не знаю, що це за афазія. Що за галас? Припини! Репетиція, мадам. Місія Карбоні, тут вам не театр. Ви у в'язниці. І тут сидять злочинці. Ні-ні, не розмовляй так зі мною. Я розмовляю з тобою як хочу, бо я тут режисер. Я хочу, щоб глядачі забули, хто ви є. Бо вважаєш, що ми також це забули? Засновано на реальних подіях. Публіка у захваті, велич театру. Здається, у вас буде турне. Ти це не для них, а для себе робиш. То що? Я не маю права на існування? Ти це не пропустиш. Здивуйте нас, уразьте всіх. І заберіть це з собою. Ніхто цього у вас не забере навіть при обшуку. Тріумф. Ти сердишся? Ні-ні, зовсім ні. Це я граю, це мій текст. Ось це було добре. Як в житті, так?